Мати 6 загиблих дітей у селищі Шабо Надія Сальникова не отримала обіцяну фінансову допомогу від керівництва сільради. Пожежа сталася у квітні минулого року. Тоді родині на допомогу прийшли обласна та районна адміністрації, благодійні фонди. 25 тисяч гривень обіцяла також сільська рада. Проте ані колишній вже голова села Шабо Сергій Чернокульський, ані депутати сільради кошти не перерахували. Сама постраждала жінка не наполягатиме на компенсації. Будівля повністю відремонтована, але родина Сальникових із 6-місячною Анастасією мешкає наразі у сусідньому Прибережному і повертатися на місце трагедії не збирається. Ти обращався? Розговор з Сергієм Сергійовичем Чернокульським. Вот, ну, в телефонном режиме. И он как бы сказал, что он не знал об этой статье, не знал за эту помощь. Ну и я не знала, что он не знает, и получилось как бы, мы ничего не получили. Выборы прошли, в силе Шаба власть поменялась, вас не забудут? Я деньги, которые обещали? Ну я не знаю, мы на них и не рассчитываем. Просто некоторые говорят, что мы свои, некоторые депутаты, что мы спекулируем своей утратой.